2 тижні після висадження Елстома. Ну, приблизно вже випустили 3 нових листки, ми ще не підживлювали. Причина банальна, не закупили ще необхідне добриво. Ось. Лишаючих 3 дні збираємося вже підобрити перший раз її. Хоча вона, в принципі, і по самому рості непогано підросла за цей тиждень. От. Значить, була непогано заряджена земля. Температура зараз 19,5 градусів. Нема таких зараз. Не бачу ні одної такої квітки, яка би прийнялась погано.